Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось новинку від автоісторії МАЗ-6501. Вантажівка. Вона в такій коробці. Ось тут фотографії інших моделей, які випускаються цим виробником. Там запаковано ще такий пластиковий ущільнювач є. Ось у нас відкидається. Ось така у нас вантажівка, самоскид. І ця моделька надана для огляду моїм колегою. За що йому дуже дякую. В цієї машини колісна формула 6х4, призначена для перевезення сипучих і навалочних вантажів по дорогах з твердим покриттям, а також по ґрунтових дорогах. Вантажопідйомність 20 тонн в неї. МАЗ-6501 пропонується у вигляді шасі, самоскида або зерновоза. В нас на даний момент самоскид маємо. Дивимося, мені сподобалася машинка, гарно зроблена, ще й колір такий гарний в неї. Ось, давайте подивимось її краще, роздивимось. Фари окремими детальками. І повороти окремими детальками в бампері. Також є фари ці галогенні, також окремі детальки. Щітки лобового скла і дзеркала окремими детальками. Тут ще є таке верхнє дзеркало, ось, щоб бачити водієві. Вони всі профарбовані срібною фарбою. І ручки на дверях окрема деталька. Ось тут. Ще на горі на кабіні є також такі габаритні вогні. Вони окремі детальки, такі пластмасові, профарбовані срібною фарбою. Ось. І окремі детальки, такі боковинки на кабіні. Кабіна підіймається, видно імітацію двигуна, так як і кузов піднімається. Ось так. Можна роздивитись всередині. Досить гарно зроблений двигун. Підйомна платформа, тут металева. Цей циліндр металевий. З тим ще відкидається задній борт в кузова. Ось така машинка. Тут запасне колесо на кузові. Ось. Тут борт задній знизу фіксується, такий має фіксатор. Непогано зроблено. Тут ще є також окремими детальками повторювачі поворотів тут на кабіні внизу, на крилах. Ось вам буде видно. Шини також непогані. Гума. З боку візерунок є. Ось диски непогано зроблені з прорізами. Прорізи є. І задні також. Так, задні стопи окремі детальки. Є також, вони поділені на сектори. Червоні стопи, повороти помаранчеві. Та задній хід білий, прозорий. І імітація таблички під номер.
Отакий захисна балка. Тут для під фаркоп є такі дві петлі. Ось так, досить гарна вантажівочка. Давайте знизу її глянемо. Низ також гарно пророблений. Та рама металева йде. Металева рама. Тут бак. Знизу на баку є напис. Дуже маленькими буквами. Навіть добре не видно його. МАЗ 6501. 1 до 43 масштаб. Марком Тойс, Made in China. Пишемо. Ось шини ось такої, з таким візерунком. Досить гарно пророблений. Газовивідна система, окрема деталі і іншим кольором срібним профарбована. Не вона аж там з двигуна виходить. Все гарно видно. Двигун. Роздатка, щеплення там, кардани, все видно, ресивери, балони, тут акумулятори. Гарна моделька, давайте її подивимось ближче. Був МАЗ 6501 від автоісторії. Дякую за увагу. До зустрічі.